Свято Великодня близько, але, як кажуть люди, значно б'є по кишеням. Ми вирішили провести власне дослідження, скільки буде коштувати зібрати ось такий невеличкий кошик до Великодня. Ідемо дізнаватися ціни. Після посту особливо хочеться поласувати м'ясом. Зазвичай на Великдень подаються холодні м'ясні закуски, тому що вони готуються напередодні чи під час Великого посту. Тож ми шукаємо шматочок апетитного м'яса та домашньої ковбаски, щоб потім освятити його в церкві. Ковбасні та копчені вироби бажано купувати за тиждень чи менше. Вибір великий, ціни від 100 гривень за кілограм, але ми шукаємо якнайдешевше. Отож беремо тільки маленький шматочок. 15 гривень. 15 гривень. Добре, розраховуємося. Яйця – ще один обов'язковий символ великоднього кошика. Шукаємо обов'язково білі. Це основний продукт Великодня, тому ціна на нього буде зростати першою. Подорожчання близько на 10%. В середньому ціна на яйце – від 1 гривні 30 копійок. Купуємо три. Три білих. Три. Угу. То я вам в кульочок дам. Добре, давайте в кульочок. А знаєте що, давайте не в кульочок, в мене є тут кошик. Ставте зразу в кошик. Оп. Колбаска вже є. Добре, дякую. Так, розраховуємося. Їх можна прикрашати натуральними та харчовими барвниками, тканиною, папером і навіть стразами. Дуже важливо робити це в колі сім'ї, що і зробила пані Василина. Вона приїхала із Сокирниці, що в Хуському районі, щоб продати розмальовану вручну та прикрашені бісером прості яйця. Ціни від 20 до 40 гривень. Без подорожчання м'яса не обійтися. Ближче до свята завжди піднімається в ціні свинина. Залежно від її якості, на 5-20 гривень і коштуватиме 85-140 гривень за кілограм, кажуть продавці. На м'ясо птиці ціна не змінилася. В кошик потрібен шматочок м'яса, а закарпатський шовдар не вписується у наш бюджет в 100 гривень. Тому шукаємо альтернативу. Знаходимо шинку. Зважте малесенький. 25,80. Я думаю, що ми можемо трішки розщедритися. Давайте, 25,80. Оскільки молочні продукти не вживалися під час посту, їх також кладуть у великодній кошик. Особливо добре приготувати сирну паску або зробити твердий сир власноруч. Оскільки ні те, ні інше ми зробити не можемо, то шукаємо молочні продукти на ринку. Перше, що знайшли – масло. Звичайне масло може зберігатися понад тиждень в холодильнику. Якщо ж це маргарин, то його можна придбати навіть за місяць. Беремо маленький шматочок. 15,40, так? 11,40. Домашній сир. Ціна від 55 гривень за кілограм. Ми беремо продукти з розрахунком на одну особу, отож для нас 200 грам домашнього сиру обійшлося в 10 гривень. Нам зробили знижку за посмішку у 2 гривні. 50 гривень кілограм? 12 гривень. Добре. Перш за все, покласти потрібно у великодній кошик паску. Цей найважливіший обрядовий хліб печуть у чистий четвер або суботу. Люди кажуть, що дешевше спекти самому, аніж купувати. Ну там ж потрібні і дріжджі, і сіль, і цукор. Ну і дріжджі, і сіль, ну це порохи підстаєте, то буде дешевше. А в середньому скільки паска має коштувати? Зараз буде найдешевша паска 25 гривень, я так думаю. Якщо ж на свято ви плануєте купувати фабричні чи магазинні паски, то краще зробити це не більше, як за 3-4 дні. Тоді вона не втратить свій смак та текстуру. Обійшлася вона нам найдорожчі з цього списку – 40 гривень. Так, яка пасочка на скільки буде коштувати? 40 гривень. 40 гривень. Тримайте. То сьогоднішня? Так. А простоїть до суботи? Добре. Там 2 місяці зробити. Крім вище зазначених обов'язкових продуктів, великодній кошик для освячення також хрін, як символ міцності і сили духу. За бажання фрукти, зелень, сіль, вино. Церква не схвалює алкоголь у великодньому кошику, проте допускає кагор. У цього продукту термін придатності майже не обмежений, але зазвичай ціна цього продукту коливається від 80 гривень за 1 літр. Нам вино вдалося вторгувати за 10 гривень. Це півлітрова бутилка кагору. Розвина. Добре, все, даємо 10 гривень. 10 гривень. Все, подякували гарно, нам продали воно за 10 гривень. Вам і вам так само. Як кажуть люди, ціни зростають перед святами завжди. І, в принципі, зросли на всі види продуктів харчування. Деякі кажуть, що пенсія, як і зарплата маленька, тому потрібно економити. А ось на наше запитання, чи можна скласти великодній кошик на 100 гривень, відповідають, що сумніваються. Це де 100 гривень? Треба 300, май мало. Кошику би було покласти. То на одну людину? Ну, а як, вони нім кубаски мало взяла, шовдаря мало взяла, та й треба маста, всього, то та й 200 гривень не є, 300. На одного, так, а на сім'ю ні. А якщо я, наприклад, дружина або дівчина? Ні, мало. Ще раз тут. Так, дуже мало.
дуже мало у вас є дружина і дуже мало їсте ви. Ну що ж, підведемо підсумки, за скільки ми зібрали ось такий невеличкий великодній кошик. За допомогою спеціальної програми ми вирахували, скільки що коштувало, ну і, звичайно, зараз вам розкажемо результати. Перше, що ми купили, це салфетку за 1.50 гривень. Далі масло за 115 грам ми віддали 11 гривень 40 копійок. За 3 яйця білих, звичайно, які будемо фарбувати вдома, ми заплатили 4.80. Далі шинка, 225 грам шинки, нам вийшло 25 гривень 80 копійок. Домашній сир вийшов нам 10 гривень за 200 грам. За пів літра домашнього вина ми віддали також 10 гривень і зі знижкою. І за ковбасу, яка нам вийшла 130 грам, ми заплатили 15 гривень. Ну і, звичайно, невід'ємний атрибут – це паска. Ми заплатили 40 гривень, що трішечки не вклалося у наш бюджет у 100 гривень. Але, як нам сказали продавці, можна було купити і дешевше. Вийшло в нас все – це 118 гривень 50 копійок. І це багато чи мало, звичайно, вирішувати вам.